Чисте середовище без ртуті – можливе. Проте в Україні багато років поспіль збір та утилізація цього токсичного металу не налагоджені. Найбільше його у люмінесцентних лампах та термометрах. Наразі у Дніпрі та області ці використані прилади здавати просто нікуди. А як їх грамотно утилізувати, розбиралася Юлія Демченко. Понад 20 років Сергій Семенович працює технічним співробітником на телевізійних станціях. Наскільки важливе освітлення для телекомпанії, знає з власного досвіду. Каже, ще у 80-х офісні приміщення почали освітлювати люмінесцентними лампами. Щоразу боявся їх розбити, бо вони містять ртуть. В нинішнє время дуже багато їх просто-напросто вже убирають. Почему? Потому что, ну, из-за вредности. Они не энергоемкие, хоть и говорят, сейчас появились лампы энергосберегающие, ну, вот эти вот крученные. Они ничем не отличаются от вот этих палок. Та ж сама ртуть. У лампах, з якими працює Сергій Семенович, від 2 до 10 міліграм ртуті. Більше її у термометрах – аж 2 грами. Утилізувати ці використані прилади зараз, як і багато років тому, на Дніпропетровщині – ніде. Я, наприклад, просто акуратненько збирав в старі коробки, в яких отримав, туго обв'язував, заклеював з надписью «Осторожно, ртуть, не біть стекло». І ставив десь возле мусорників. Не тільки на Дніпропетровщині є проблема з утилізацією та переробкою ртуті. Така ситуація по всій Україні. Єдиний спеціалізований завод працював у Донецькій області. Але, за словами експертів, він вщент зруйнований. Зараз Україна має кілька спеціалізованих установок. Одна найбільш сучасна у Львові. Там є можливість не тільки вилучати ртуть з приладів, а й очищувати її. На інших установках лише збирають ртуть та накопичують. Якщо ви маєте на руках вже відібрану ртуть, технології подальшої її утилізації немає в Україні. Весь світ стоїть на порозі перших дій згідно Мінамацької конвенції. Це конвенція, яка зобов'язує весь світ відмовитись від використання ртуті в господарській діяльності і у побуті. З 2020 року вже починаються перші обмеження. А Україна, на жаль, досі не приєдналась до цієї конвенції. Отже, ми така сіра ртутна зона. Утім, останнім часом кількість приладів, що містять ртуть, поступово зменшується, каже Кирило Косоуров. Це стало помітним завдяки екопроєкту, який за підтримки асоціації працює на Київщині. Встановили 5 пунктів приймання цих ламп. І люди добровільно можуть принести. І плюс у нас домовленість з оператором, який займається сортуванням відходів цього міста, вони теж відсортовують ці лампи. Отже, з перших же днів роботи цього проекту ми побачили, що більше 70% ртутміських ламп люди принесли у відведені місця. На Дніпропетровщині ж збір використаних побутових приладів із ртуттю – справа переважно екологічних організацій. Вже кілька років поспіль цим займається громадське формування «Екологічний патруль». Про збір ртуть ртутних термометрів та ламп оголошують заздалегідь. Їх транспортують до найближчих регіонів, де можна утилізувати. За кожний прилад плата символічна. Щоб їх доставити до утилізації, потрібно заплатити десь 5-6 тисяч гривень. Десь у нас виходить, що місто нам здає 200-300 оцих виробів. Ми розподіляємо цю суму, додаємо суму утилізації. Виходить, що лампам коштує десь приблизно 18 гривень, а термометр 55 гривень. До речі, термометри виходять дорожчі, не знаю за рахунок чого, але саме виробник робить ціну трошечки більше, ніж на саму лампу. Тож, якщо не бажаєте міркувати, куди подіти зіпсований ртутний термометр чи люмінесцентну лампу, обирайте такі, що не мають у складі токсичного металу. Тим більше альтернатива зараз є, кажуть фахівці. Замість ртутних термометрів є спиртові електронні, а от замість ртутних ламп – світлодіодні. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».